Епопея із субсидування в Україні триває вже рік. За цей час субсидії на Буковині оформили 124 тисячі сімей. Ще 5 тисяч чекають, коли їхні документи розглянуть. Тему продовжить Ірина Шевчук. Відповідно до указу Міністерства фінансів, найближчим часом буковинців, а також соцпрацівників очікує перевірка правильності призначення субсидій. Очевидно, перевірка буде робитись якась вибіркова. Всі наші досвідчені працівники, вони дуже обережно призначали складні види субсидій і не завжди йшли на зустріч людині тільки з підтвердженням документів, бо вони мають хороший досвід минулих перевірок, минає рік і треба буде відповідати за кожну цифру. Як розповів Юрій Півень, субсидії нараховуються індивідуально кожній родині. Для цього й до відповідних органів треба подати заяву і декларацію. У подальшому фахівці визначать обов'язковий постійний платіж для сім'ї, а решту сплачуватиме держава. Найгірше виявилось для тих сімей, які великі проживають в маленьких будинках. Тут розміри субсидій були недостатньо великі, бо орієнтиром призначення субсидії, крім доходів, людини є площа, на якій проживає сім'я. Працівники соцзахисту розповідають, оскільки зима цьогоріч тепла, на рахунках у буковинців, які отримують субсидії, є залишки. Вона знаходиться на рахунках у людей, у кожної конкретної особи, і вона фактично може бути використана людиною і в літній період, і зараз при звичайній оплаті. Хоча пильності втрачати не варто, додає фахівець, і закликає буковинців бути уважними з оплатою за компослуги з урахуванням субсидій. Треба дуже уважно рахувати, бо досить швидко при холодному місяці, такому як був січень, можна вийти в мінуси і до вас прийдуть з проханням відключити газове опалення. Тим часом з 1 березня на буковинців чекає чергове подорожчання електроенергії. Ірина Шевчук, Роман Палатик, Чернівецький промінь.